Отримувати кваліфіковану медичну допомогу мешканці всієї Пилипецької громади незабаром зможуть у новій амбулаторії сімейної медицини загальної практики. Це в нас амбулаторія сімейної медицини загальної практики. Розташована вона територіально по центру громади в селі Іска. Розпочато будівництво десь у вересні 2020 року, і вже за рік майже проєкт доходить до завершення. Джерелом фінансування такого будівництва стали кошти державного та місцевих бюджетів. Кошторисна вартість по тендеру була близько 8 мільйонів гривень. У 2020 році співфінансування давала Міжгірська районна рада, так як зараз децентралізація Міжгірської районної ради як такої вже немає. З нового року співфінансуємо Пилипецька громада. На даний момент ми вже близько 500 тисяч дали співфінансування і чекаємо зараз останній, так би мовити, транш із бюджету області для завершення цього будівництва. Ремонтні роботи вже на етапі завершення, каже голова Пилипецької сільської ради. Внутрішні роботи планують завершити до кінця цього місяця. Наразі активно займаються благоустроєм зовнішньої території, викладають бруківку та встановлюють асфальтне покриття. До вересня місяця, я думаю, десь до перших числах вересня ми маємо завершити всередині будівництво на вулиці Благоустрій. І, думаю, десь близько місяць-два займе проведення тендеру і закупка обладнання для облаштування кабінетів. Особливість даної амбулаторії полягає в тому, що крім робочих кабінетів, тут передбачається наявність окремого приміщення – повноцінної квартири для працівників, які не мають можливості добиратися додому після роботи. Тут у нас працюють лікарі, медсестри, тут нема проживання. А в цій будівлі, тобто на другому поверсі, буде квартира для проживання. Тобто лікар, якщо він навіть буде з іншої громади або з іншого села, він зможе спокійно залишатися і проживати тут на місці. Первинну медичну допомогу лікарі надають на місці. Однак є випадки, коли пацієнтам виписують направлення до Міжгірської районної лікарні. Амбулаторія обслуговує в даний час три села – це Буковицький, Личин, Іскино. І хто звертається з громади, робимо ці аналізи на ПЛР, експрес-аналізи, а всіх підозрюваних відправляємо в Міжгір'я. А Міжгір'я там вже відправляє в обласну лікарню. Наразі всі медичні послуги тут надаються на хорошому рівні, каже лікар. Не нехтують тут і сучасними технологіями та готуються до відкриття нового закладу. Виписуються електронні рецепти, направлення, всі йдуть в електронних направленнях. Рецепти електронні тепер заведені, виписують. Варто відзначити, що можливість проживання на території амбулаторії для молодих спеціалістів є унікальною, тому будівництво таких закладів завжди є актуальним.